21 год назад парламент принял документ, который стал фундаментом в образовании нашего государства. Сегодня флешмоб, было задействовано около 150 человек. Мы поднимали мозаику, и из квадратиков было сложено название Конституции, форма Конституции, жовто-блакитно, поэтому это на сегодняшний день это самая большая Конституция, которая была выложена на площади и была сделана волонтерами, спортсменами, общественниками, активистами и областной государственной администрацией. Прийшов просто подивитися, як відноситься, як оживає наше життя сьогоднішнє. Сьогодні я дуже радий, що цей флешмоб проводиться нашими послідовниками і з великою участю молоді. Я дуже радий і думаю, що вони доведуть, що Конституція України буде дійсно основним законом для всіх громадян. З кількості учасників ми завжди, знаєте, сподіваєшся на гірше, там 100 чоловік не буде, бо на цих 100 аркушів ні. Ну, завжди відкликаються, завжди приходять, і наш масштабний тризуб – це Україна, коли нам теж не вистачило цих аркушів, тому що всі прийшли, всі, кого ми запрошували, прийшли. І сьогодні в черговий раз ми побачили, що людям цікаво, люди хочуть приймати в цьому участь. Ну, і я не можу не сказати, я не можу не подякувати обласній адміністрації, яка дійсно надає нам підтримку, бо громадськість не має такого, можливо, навіть фінансового ресурсу, щоб це всі свої ідеї втілити в життя. А так у нас все виходить спільними зусиллями.